кількість хворих на ковід у Чернігові знижується, одужавших більшає. Така позитивна тенденція спостерігається у місті останні два тижні, повідомив на ранковій нараді керівник другої міської лікарні Владислав Кухар. В стаціонарах міста, які надають допомогу хворим на COVID-19, знаходиться на лікуванні 233 особи, що складає 46,1%. Кисневу підтримку отримує 180 осіб, і на штучній вентиляції легень знаходиться 12 пацієнтів. Загальна тенденція грудня цього року від попереднього відрізняється лише важкістю перебігу хвороби. Кількість пацієнтів, які знаходяться на кисневій підтримці, більше ніж в два рази перевищує відповідний період минулого року. Серед пацієнтів 46 дітей. Більшість із них, крім одного, лікуються вдома. Ситуація з відвідуванням у закладах освіти занепокоєння не викликає. Якщо говорити про ті класи, які працюють на самоізоляції, то це 11 класів по школах і 3 групи по дитячих садочках. По школах відсутніх в середньому по закладу 15% дітей, за ознаками захворювання близько 12%. Канікулярний період по закладах загальної середньої освіти планово розпочнеться з 24 грудня і буде тривати до 9 січня. У Чернігові вже майже 42% дорослого населення пройшли повний курс вакцинації, а більше 47% зробили перше щеплення. Останнім часом темпи вакцинації знизилися. Можливе скорочення центрів для її проведення. На святкові дні 25-го, 31-го, 1-го і 7-го центри вакцинації працювати не будуть. А в зв'язку з переносом 27 і 3 січня центри будуть працювати по графіку вихідного дня. І центр вакцинації в Деснянській раді працювати 27 і 3 не буде взагалі. Виходимо на більш-менш там показники не загрозили, принаймні. Міністр охорони здоров'я анонсував вже там розроблення всіх документів МОЗ по третій вакцині. В січні місяця це буде введено вже в дію. Поступово, якщо б кількість людей, яка вакцинувалася, збільшилася б відсотків до 80, то ми б перейшли вже в режим там звичайного віруса ОРВІ. За час пандемії у місті від ковіду померло 769 осіб. У Чернігові та області поки що залишається червоний рівень епідеміологічної небезпеки.